За старого я не піду, бо борода коле. За старого я не піду, бо борода коле. Я дуже люблю зустрічі такі, дуже люблю компанію, колектив, дуже люблю співати, танцювати. Мені з ними приємно зустрітися і поспівати. Як бачили, підійшла жінка до мене, ми без підготовки співали і поспівали. Зараз вона купається, кожен з грамотою, що ви були активними, ви виявили. Ми зібралися для того, щоб зробити підсумок нашої роботи за рік. Основні такі фрагменти вибрали, хочемо продемонструвати на екрані такі фотографії для того, щоб люди згадали, куди вони на протязі року, які заходи відвідували, куди вони їздили, що, чим вони займалися. Ну і, звичайно, хочемо врахувати їхні побажання на слідуючий рік. Може, хтось має якісь свої пропозиції, ідеї нові. Чиста дія.